Ми так її і не дочекалися. Українців загодували обіцянками про початок вакцинації, але ні дати, ні старту цієї вакцинації ми з вами поки що не знаємо. Зрозуміло, що така невизначеність впливає взагалі на бажання людей робити будь-яке щеплення. І ще невідомо, як влада заохочуватиме до цього українців, коли вакцина нарешті приїде до України. А це, швидше за все, станеться вже наступного тижня. Зараз каміння летить у бік урядовців, мовляв, зокрема, міністра охорони здоров'я, мовляв, де ж обіцяна вами вакцина. І якщо брати політичний аспект, то невдоволена не лише опозиція. Вже ось і монобільшість цього тижня заявила, що міністр Степанов несе персональну відповідальність за початок імунізації українців. І в разі, якщо він її провалить, то вже будуть говорити в парламенті про його звільнення. Україна зачекалася. Чому так довго до нас їде вакцина? В районі 15 лютого, так. Можливо, і пізніше буде. Точно пізніше. І поки масово вакцинується решта світу, Україна нарікає на нестачу та затримки. Стикнулися з новою проблемою зміщення термінів поставок вакцин. Але починалося все оптимістичніше. Ми майстра спорту по боротьбі з коронавірусом. І у майстрів спорту бувають поразки. Ще влітку Зеленський запевняв, Україна буде серед перших країн із вакциною проти ковіду. Ну, правда, не сказали, що з кінця мали на увазі. Україна пізно розпочала процес перемовин. Але, як запевнили в МОЗі, контракти на мільйони доз та стільки ж гривень підписані. Домовилися і про безкоштовну вакцину від міжнародного фонду COVAX. Упевнені в успішній співпраці, вакцину в один голос обіцяли президент, прем'єр і міністр охорони здоров'я під кінець зими. Назвали й конкретну дату. Вже в лютому почнеться вакцинація. 15 лютого. Ну, не дуже правильно було казати про 15 число. Треба було б бути обережніше, обіцяти міністру. Бо сказане так і не відбулося. Початок вакцинації влада провалила, звідусіль посипалася критика. Максим Степанов не розгубився, визнав, у терміни не вклалися. Але винен не він, а бюрократія і технічні проблеми з поставкою. Трішечки затримуються. Ну, у них все заважає постачанню вакцин. Рітроградний Меркурій, Супрун, НАБУ, співробітники МОЗ, я не знаю, рептилоїди, соросята. Всіх, напевно, міністр охорони здоров'я згадав. І самі не домовили. І допомоги не отримали. Обіцянки міністерства розбив міжнародний донор COVAX. Від нього на середину лютого Україна чекала 117 тисяч безкоштовних доз провідної у світі вакцини Pfizer. Але в останній момент у COVAX-і передумали. Поставки відклали до кінця лютого, початку березня. Вони ведуть перемовини виключно з урядами. Чому і немає в нас поки що вакцини Pfizer? Тому що влада, замість того, щоб напряму вести такі переговори з цією фармацевтичною компанією, дбала тільки про прокладки. Фірми-прокладки. Бо уряд віддав перевагу китайській вакцині Sinovac, а привезе її до України харківська компанія. Через посередника ціна однієї дози майже 500 гривень. Це при тому, що ефективність вакцини 50%. Такою схемою вже зацікавилися у НАБУ, відкрили провадження. Депутати кажуть, таке вже було за часів Януковича. МОЗ в ручному режимі визначив лише одного постачальника. Китайська вакцина, яка купується через українського посередника, фірму-посередника. Така схема використовувалися в часи Богатирьової, коли до 40% коштів відмивалося на державних закупівлях. Степанов звинувачення відкидає і каже, розслідування НАБУ шкодить репутації України. Немає будь-якого глузду. Україна вже втрачає довіру від виробників вакцин. От хто всрався невістка, даруйте. Да? От НАБУ винне. Ну, очевидно, що ну, це бред. Винні ті чиновники, які так довго мутили. Подалі від докорів та дошкульної критики депутатів. Максим Степанов несподівано вирушив до Індії, аби взяти під особистий контроль відправлення першої партії 500 тисяч доз вакцини AstraZeneca та Novavax. Нам казали під час засідання фракції, що буде мільйон доз, вже півмільйона. Не хотілося б, щоб доїхало 250. Це такі нові Санжари 2, Шепіто триває, міністр знаходить час, фінансування державне. Хоча в той час мав бути у парламенті на годині запитань до уряду. Депутати дуже чекали, але крісло міністра охорони здоров'я під куполом порожніло. Замість Максима Степанова від гострих та надокучливих запитань про провалену вакцинацію відбувається.
добивався прем'єр-міністр. Посунуті терміни суттєво не вплинуть на вакцинальну кампанію. Нагодовані черговою порцією обіцянок, але вже без конкретної дати вакцинації. Депутати попросили прем'єра бодай вибачитися за провал, але не дочекалися. Чи готові ви принести вибачення за провал? Вакцинація в Україні почнеться найближчими днями. Ми тільки почули, що вона з'явиться колись, що вона буде безпечна і що вони думають про те, як її зберегати. Інфраструктура готова, запевняє прем'єр. Каже, є склади, мобільні бригади, організована і щотижнева доставка у регіони. Мають умови і для зберігання вакцин при температурі до мінус 80. Розвозка вакцини щотижня із суворим дотриманням температурного режиму в обласних центрах для відповідної вакцини підготовлено 25 складів. Готові і списки. Першими щеплення робитимуть медики і військові. Президент теж готовий. Точно буду вакцинуватись з нашими військовими. Президент, як головнокомандуючий, попадає в одну з перших хвиль, що він хоче вакцинуватись в лінію розмежування. Аби вакцина була. Загалом МОЗ планує отримати понад 20 мільйонів доз вакцини. З них 8,5 безоплатно пообіцяли у фонді COVAX. Ще 12 через державні закупівлі. Серед виробників – провідні Pfizer, Moderna, AstraZeneca та Novavax. Також китайська Sinovac, яку точно не привезуть російський Sputnik V. Його в Україні заборонили законом. Перші 500 тисяч вакцин мав би привезти Максим Степанов із заокеанського турне. Але поки що про міністра ні слуху, ні духу. Там, знаходячись в Індії, там навіть і залишився, і залишив нас у спокої, як колишній міністр охорони здоров'я. На жаль, я так розумію, хочу повернутися. Я не хочу, щоб міністра робили заручником, бо там повний бардак в усьому уряді. Міністром не надто задоволені і слуги, але подітися, кажуть, нікуди. Звільняти Степанова поки що не мають наміру. Хіба завалить вакцинацію остаточно, а поки що... Принаймні, треба, щоб нормально запустився сам процес. У нас немає вибору, нам залишається лише вірити Міністерству охорони здоров'я, що вакцина все ж таки приїде. Якщо приїде, то для початку вакцинації знадобиться кілька днів, пояснює головний санітарний лікар. Якщо літак прилітає до 16:00 дня X, то з наступного дня 11 машин виїжджає в 25 обласних центрів нашої країни. 6 із них отримують вакцину в перший день, 19 на наступний день. Чи вірять словам посадовців люди? Говорять рейтинги. Опозиція, Євросолідарність набирає, Слуга народу втрачає. Останні соціологічні дослідження свідчать, Володимира Зеленського на посаді президента готові підтримати лише чверть українців, а його політсила у Верховній Раді вже на третій сходи симпатії виборців позаду Європейської солідарності та ОПО-платформи. Ірина Сисак, Юрій Усік та Олексій Тищенко. Підсумки тижня.